Там еще одного человека. Кто свободен, капусту разгрузить, быстро. В Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі. Наші хлопці зараз іде бій в цей момент. І одне можу сказати, що з Києва ми нікуди не підемо. Кожен будинок, кожна вулиця, кожний блокпост буде стояти насмерть, якщо це буде потрібно. Ніхто не хоче вмирати. Ніхто не хоче загинути, але якщо потрібно буде, ми будемо захищати в першу чергу наших дітей, наші сім'ї.